Час новин, підсумки на п'ятому каналі з оглядом всіх важливих подій цього понеділка, 11 листопада. Топ-теми сьогодні такі. Дональд Трамп подзвонив Путіну і закликав не загострювати війну в Україні. Кремль каже, такого не було. Ворог зруйнував дамбу Курахівського водосховища і проривається до міста. Пускові маневри зі стратегічних бомбардувальників і носії кинжалів у небі. Вранці Україна завмерла в очікуванні ракетного обстрілу. 6 мільярдів доларів і дозвіл бити вглиб Росії. Що встигне адміністрація Байдена до інавгурації Трампа? Хто опиниться навколо Трампа? Інавгурація президента лише у січні, але відбір на ключові посади в уряді вже триває. 2 роки тому ЗСУ зайшли у Херсон, який 9 місяців жив у російському терорі. Як зустрічали тоді українське військо та чим запам'ятався цей день херсонцям? Подзвонив і закликав не загострювати війну в Україні. Новообраний президент США Дональд Трамп ще минулого тижня вийшов на зв'язок із Кремлем. Про це кажуть в американському виданні The Washington Post. Їхні джерела не повідомляють, про що говорив чільник окупантів Путін. А от його посіпака Пісков вже заперечив сам факт розмови. Водночас Трамп у соцмережі оприлюднив фрагмент сюжету телеканалу Fox News, де розповідали про його телефонні розмови зі світовими лідерами. Путіна серед них не було. Що в Україні кажуть про ймовірний діалог обраного президента США та російського диктатора? Олена Рибінська розповість. Не загострювати війну та якнайшвидше закінчити її в Україні. Ще у четвер, 7 листопада, новообраний президент США Дональд Трамп вийшов на зв'язок з очільником терористів Путіним. Джерела The Washington Post пишуть, буцімто 47-й американський президент закликав російського лідера не допустити ескалації в Україні. Про яке саме загострення війни, казав Трамп, невідомо. Бо ж в Україні щодня росіяни обстрілюють цивільних і на фронті не збавляють темп. Також в МЗС України прокоментували дзвінок з-за океану. Бо ж американське видання зазначило, офіційний Київ знав про розмову і не мав заперечень. Повідомлення про те, що українська сторона була заздалегідь поінформована про цей дзвінок, не відповідають дійсності. Не лише дії Путіна неможливо спрогнозувати, а також, як вчинить Трамп, коли посяде крісло президента та чи схилятиме Україну до перемов. За даними джерел The Washington Post, Трамп і Путін говорили про необхідність миру на європейському континенті, і майбутній американський лідер зацікавлений у подальшому обговоренні якнайшвидшого вирішення війни в Україні. У Трампа може бути уявлення, що всі проблеми можуть вирішені так. Він сказав, і це от відбулося. Насправді ж і життя абсолютно інше. Відносно взагалі всієї прогнозованості Трампа на посаді президента США, то навіть американські аналітики, які за це беруть гроші, тобто, наприклад, там фінансові аналітики, які займаються аналізом і рекомендаціями щодо інвестицій в оборонні компанії, навіть от, ну, ці от люди, вони говорять, що він не передбачуваний. Не дуже зручний фактор насправді, і не лише для України, а в першу чергу, насправді, для Кремля. Банально навіть треба згадати, що він у попередню каденцію приходив з обіцянкою скоротити оборонні витрати і збільшив. Ігри у кішки-мишки. Так характеризують дії Трампа і Путіна політологи. Та наголошують, саме чільник Кремля мав дзвонити першим новообраному американському лідеру. Людина, яка написала мистецтво кодати угоди, має розуміти, що йому мали телефонувати, вітати, а вже там він би мав сказати, слухай, ну і ти там, значить, поприбирай там усе це своє. Трамп – людина, яка дуже залежить від того, як йому, як його улещують. Okay. Орбан телефонує перший, Шольц. Шольц вже другий раз з ним розмовить. Не телефонує йому Путін, і він телефонує першим. Не привітавши його з інаугурацією, з перемогою, перепрошую, він йому телефонує першим. Чи потрібні перемови Путіну? Таємниця за сімома замками. Бо ж невідомо, як вчинять російські окупанти, навіть сівши за стіл переговорів. Може бути і інший варіант розвитку подій, що переговірний процес дійсно розпочнеться. Однак виявиться, що
ані Сполучені Штати, ані Росія, ані Україна не готові йти на такі рішення, які будуть суперечити інтересам президента Сполучених Штатів чи президента Російської Федерації. Про президента України я і не кажу. Але і перервати переговірний процес для Дональда Трампа чи Володимира Путіна буде означати продемонструвати готовність до подальшої конфронтації і ескалації, і новообраний президент Сполучених Штатів, і президент Російської Федерації будуть вважати, що зберігати такий переговірний процес під час проведення бойових дій – це також абсолютно нова норма цієї ситуації, в якій ми всі опинимося у 2025 році. І це також ймовірний варіант розвитку подій, коли війна і перемовини будуть паралельними процесами, і один з цих процесів не буде виключати інший. А закінчення війни буде таким самим безперспективним, як і закінчення переговірного процесу. Водночас кремлівські пропагандистські пабліки взагалі заперечують дзвінок Трампа до Путіна. Зі свого боку, політологи наголошують, варто дочекатися інавгурації Дональда Трампа. Тоді всі розмови і дії вже не матимуть формального чи то пак неофіційного характеру. Олена Рибінська, П'ятий канал. Поки Дональд Трамп очікує на інавгурацію та формує свою команду, адміністрація Джо Байдена готує для України військову допомогу на 6 мільярдів доларів. Чи встигнуть до 20 січня? Про це, а також про кандидатів на посади у нову адміністрацію і чи є там крісло для Ілона Маска. Ми розкажемо вам у другій частині цього випуску. Не перемикайтесь. Курахове, ситуація гіршає щодня. Куди дійшов ворог на Донеччині і до чого призведе руйнація споруд Курахівської дамби? Російський контрнаступ на Курщині натомість вже вкотре перетворився на чергову катастрофу для ворожого командування. Що кажуть військові експерти про російські літаки, які змусили українців очікувати на нову масовану ракетну атаку? Більше в огляді 992-го дня Великої війни, матеріал Олексія Пасака. Російський прапор ще в одному українському селі. Ворог заявляє про захоплення Новоселидівки, що на Донеччині. Це менш ніж за 10 кілометрів від Курахового, про план окупації якого загарбники говорять вже не перший місяць. Ворог проривається і у сусідню Сонцівку. ЗСУ нищить ворожу піхоту просто на вулицях населеного пункту. Аналітики проєкту Deep State показують просування росіян від початку листопада. Цитата: якщо не взяти під контроль проблему з флангами, дуже скоро вона перетвориться на чергову катастрофу. У понеділок зранку ворожий обстріл зруйнував дамбу Курахівського водосховища. Масштабних підтоплень немає, але рівень води піднімається, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Тактику росіян пояснюють у центрі протидії дезінформації. Вкрай складна ситуація. Курахове, ворог проривається до міста, ворог фактично флангами його обходив і зараз фактично намагається прориватися в саме Курахово малими групами. Це відбувається. Ворог традиційно зараз останнім часом діє наступною тактикою. По 5, по 6 людей, групи намагаються заходити в місто, закріплюватись у будівлях і потім забезпечувати підхід підкріплення. Зібрали підкріплення на 50 тисяч військових і знову невдало. Контрнаступ ворога в Курській області перетворюється на катастрофу. Принаймні, так вважають військові аналітики німецького видання Bild. Вже кілька днів, як росіяни намагаються влаштувати масштабну операцію. Але натомість змогли повернути під свій контроль лише два невеликих селища – Дар'їно та Погребки. Кремль платить високу ціну. Лише в одній спробі штурма – зо 30 знищених бронетранспортерів та понад 200 ліквідованими і пораненими серед особового складу. Ці цифри підтверджують у 95-й десантно-штурмовій бригаді ЗСУ. Кажуть, що остаточно відбили бажання до наступу у російських морпіхів із 810-ї бригади. Ворог
ворог атакує на фронті і продовжує погрожувати усім цивільним. У понеділок зранку в повітряних силах ЗСУ повідомили про пусковий маневр одразу 8 бомбардувальників Ту-95. Країна завмерла в очікуванні масованого ракетного обстрілу. В повітря злітали і носії кинджалів «Міг-31К», але зрештою усе виявилося лише імітацією атаки. Що означають такі масштабні тренування ворога? Не хочеться якби прогнозувати і брати на себе відповідальність, але мені здається те, що ворог відпрацьовує саме синхронні завдання удару різними засобами. Щоб в одну умовну ціль прилетало одразу декілька різноманітних ракет. Це, наприклад, було під час спроби прорвати протиракетну оборону Києва. Публічно, це вже ставній випадок, коли от у Києві поставили Петріот, то тоді ворог одночасно спробував вдарити і крилатими ракетами, і дронами, і кінжалом, і балістичними ракетами, так, щоб вони цей Петріот, вони атакували за мінімальний можливий час. От, наприклад, рівно там умовно там о 12:00. От, щоб всі цілі, от він мав відбувати одночасно. Якщо ворог проводить такі тренування, а це ресурси. Це льотний час безпосередньо самих бортів, це підготовка до атаки, це повна симуляція, залучення величезної кількості всіх служб. Вочевидь, найближчим часом дуже висока вирохідність того, що ворог спробує завдати комбінованих ударів. Олексій Пасак, «5 канал». Окупанти намагаються взяти у кліщі і не шкодують ні людей, ні техніку. За останні місяці найгарячішим напрямком фронту став Курахівський. Після окупації Селидового саме сюди росіяни спрямували всі сили. Десятки штурмів на день із залученням великої кількості бронетехніки відбивають десантники 46-ї аеромобільної бригади. Ліквідованих окупантів тут уже і не рахують. Як тримають оборону і яка ситуація в самому Кураховому? Репортаж Ольги Калиновської. На чому ми їдемо? Яка це броня? Це Івеко. Івечка. В народі просто вівцею називають. Навіть заїхати в Курахове, місто, яке нині чи не найбільше атакують окупанти, важко і небезпечно. Відтоді, як росіяни захопили Острівське по той бік дамби, дорога сюди перетворилася на дорогу життя чи то пак виживання. Я так розумію, тут найбільша небезпека цієї дороги – це Авдіївка. Можна і так сказати. Вони зараз всюди небезпека, тільки на дорозі. Ми бачимо ще одна вражена техніка. Причому окупантам все одно, кого атакувати. Цього цивільного, в автівку якого влетіло вороже FPV, але, схоже, не здетонувало, ми зустріли на шляху до міста. У самому Кураховому щодня нові руїни. Каби, керовані авіабомби, стали для міста частиною його важкого воєнного життя. День буває таке, що по 10 кабів в одному напрямку. Не скажу, що це прицільно по будинках, але це в область одного міста, і воно пролітає, руйнує все навколо. Бачимо, що шибок вже немає давно, От, руйнування такі масивні. Бачимо, якщо це адмінбудівлі, то вони зруйновані. Тут не те, що жити, ходити страшно. Одразу з двох. Це був приліт, кицька злякалася, ми, чесно кажучи, теж. Приліт був дуже швидким, явно якась артилерія спрацювала. Росіяни наступають на Курахово з двох боків, це з боку Мар'їнки, а також за дамбою, там активно просуваються. Відповідно, з двох боків Курахів і обстрілюють. Воно вже потроху стає схожим на Бахмут або Турецьк. Але цей приліт був не випадковий. Ворожі очі, які майже постійно стежать за містом та околицями, помітили броньоване авто, яким Зиновій привіз нас у центр, щоб показати, як російські авіабомби перетворили будівлі на руїни. Воно прописує все. Тут бачиш, що літає. Це пролетіло дуже-дуже близько. Напевне, ми будемо звідси зараз тікати. Тому що літає страшно, б'ють прицільно. Слухай, воно, чесно кажучи, по-моєму, било в пік нашої машини, блін. Не виїжджає? Не виключив камеру.
Сьогодні ми його поліз. Давайте, давайте, закривайте. Стой, могли б у вас стріляти по машині? Звичайно, могли. Або по мужі, тут військова машина одна заїхала. Тому що, чесно кажучи, по-моєму, недалеко біля вас впало, так? Недалеко. Перший раз далі, а другий раз вже ближче впало. І в таких умовах, коли броню атакують то ударні дрони, то насипає ворожа артилерія, водії везуть піхоту на передову. Найгірше в окопах, каже Зановій. Бо щодня по 3-4 рази на день до позиції армійців намагаються підбиратися окупанти. Їх везуть на броні, яку десантники вже втомилися знищувати. Вони пробують піхотою в них не виходить, вони починають задіювати техніку. І не задіють там в малій кількості 8-10 одиниць техніки, одна колона, потім слідуюча колона, ну, по 2-3 колони в день деколи вони задіюють. Саме більше було на напрямку батальйону, 28 одиниць техніки за один день вони задіювали. Стріл вже з Єворик, ви з Єворівки, Максимільянівку, сюди рухається техніка, сер? 4 одиниць. Полтава, постріли пішли. Цю колону з 4 одиниць бронетехніки десантники 46-ї аеромобільної бригади розвернули назад на тимчасово окуповану Мар'їнку. Одну броню підбили, інша підірвалася на мінах. Це артилерія спрацювала? Ні, це подрив. Ага, це міни. За ворожу піхоту, яку встигла висадити броня, взялися пілоти ударних дронів. Вот лазить. Так, так. Лимон хай з гранатою в следующий раз вилітає. Гурт теж хай вилітає в гранату сюди. І все ж метр за метром окупанти просуваються вперед, до Курахового. Бо армійцям дуже бракує снарядів, техніки, дронів та бійців, щоб відбивати всі ці щоденні потужні атаки. У росіян же всього цього у рази більше. І вони для подолання метра української землі не шкодують нікого і нічого. Люди, так. Люди, відповідні люди. Нам там не потрібно набирати дідів або дуже молодих пацанів. Ну, показало, що це не дієво. А от уже чоловіки, які трошки пожили, вже сформовані, в яких є сім'я. Тобто вони знають навіть, чому вони йдуть і що вони захищають. Уже не взираю ні на що. Тому що попри все, артилерія, дрони, все це все одно проходити вперед, займати позиції, тримати їх, все одно це роблять люди. Не вистачає. Напевно, як всіх в цьому напрямку. Було б більше людей, було б більш ефективно оборона і менше просування в противника. З Донеччини Ольга Калиновська, Дмитро Санін, Сергій Малін, П'ятий канал. П'ятеро людей загинули, понад 20 постраждали. Такі наслідки удару по Миколаєву. Минулої ночі ворог поцілив по 2 житлових об'єктах міста. Є значні руйнування цивільної інфраструктури. Якого лиха накоїли окупанти у Миколаєві, Олександр Матішенко бачив. Близько 2 ночі російська армія атакувала Миколаїв шахедами. Ворожі дрони поцілили у багатоповерхові та приватні будинки в різних районах міста. Містяни кажуть, і досі не можуть оговтатися від пережитого. Це було чутно, що це був шахед, іменно потрапляння шахеда в будинок. Тому що були навіть чутні такі деталі, як звук мотора, оце всього було чутно. Тобто ж не було ніяких звуків збиття. Це був пряме влучання у житловий будинок. Вискочили на двір і побачили, що тут коїться. Один чоловік загинув. У жінки була сильна істерика. Вона дуже кричала на весь двір, не могла отямитися. Ворожа атака забрала життя 5 людей. По медичну допомогу звернулися понад 20 людей. Одну людину ушпиталили. Приватний будинок зруйнований вщент. Пошкоджені квартири у багатоповерхівці. Внаслідок атаки спалахнули пожежі в місцях влучань. Загалом силами вогнеборців пожежі ліквідовано на площах 60 та 150.
50 квадратних метрів. Залучалось 41 рятувальник та 10 спецавтомобілів. Вибухова хвиля пошкодила цивільні об'єкти інфраструктури. Стався прорив тепломережі. Частина мешканців міста залишилася без теплу і газопостачання. Наразі на місцях працюють відповідні служби. Зараз працює КП «Пілот», які зашивають вікна ОСБ плитами, надається плівка. Також зараз працюють КП «Парк», які прибирають наслідки після вибухів. Також адміністрація задіяна, соцпрацівників теж для прибирання вибухів. В принципі, все. Всі задіяні служби. У багатоквартирному будинку тривають аварійно-відновлювальні роботи. 12 листопада в Миколаєві оголошено Днем жалоби. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Миколаївська область, 5 канал. Три авіабомби скинули росіяни на житловий квартал Запоріжжя. Вбили одну людину і ще понад 20 поранили. Ворожі каби влучили у спорткомплекс та гуртожитки, де мешкали переселенці з тимчасово окупованих територій. Докладніше Денис Розенков розкаже. Росіяни атакували місто близько другої ночі. По Запоріжжю завдали щонайменше 3 удари керованими авіабомбами. Окупанти били прицільно по житлових кварталах. Була жінка вдома. Була жінка, була дружина вдома, був онук, була донька, зять. Так трапилося, стелею онука привалило. Він зараз у лікарні, непритомний. Його оперують, донька також у лікарні зараз, дружина у лікарні. Пан Микола – пенсіонер, його квартира зруйнована вщент. Чоловік каже, коли членів родини випишуть з лікарні, де та як жити далі, не знає. Потолки обвалились, двері повиривало. Стеля обвалилася, двері вирвало, квартира вже майже все. Перекриття розбило, вікна всі вилетіли, дах відірвало, бруд отак по коліно. Внаслідок цієї атаки на місто понівечено житловий будинок, гуртожиток та автосалон. Серед поранених 4 дітей – 4, 15 та 17 років. Наразі медики надають постраждалим допомогу. Діти з діагнозом мінно-вибухова травма віком від 4 до 17 років. Двоє дітей віком 16 років, дівчинка та хлопчик 17 років, середньої тяжкості перебуває в травматологічному відділенні, вся необхідна допомога надана. Двоє діточок 4 років, хлопчик та хлопчик 17 років, в тяжкому стані доставлені, вони перебувають у відділенні реанімації. Діти прооперовані, стабільні, продовжуємо далі боротися за життя. Одна з російських бомб влучила в гуртожиток, де живуть переселенці з тимчасово окупованих територій. Світлана з Авдіївки мешкає в одній із кімнат. До Запоріжжя переїхала 2,5 роки тому. Намагалася втекти від російської навали на Донбасі, але знов потрапила під обстріл. Чоловік мене розбудив, тому що на мене впало вікно. Він мене викопував, діставав з-під вікна. Через кімнату сусідці обличчя порізало уламками. Її забрало до лікарні діставати скло з обличчя. Світлана каже, її врятували квіти, які стояли на підвіконні, та чубки штори, які трохи сповільнили вибухову хвилю. Жінка й досі у шоці. Пусть би в нашій шкурі побував. Нехай би у нашій шкірі побували. Немає слів, одні емоції. Запорізька обласна прокуратура розпочала досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного із умисним вбивством. Денис Розенков, Запоріжжя, 5 канал. У Кривому Розі через російський обстріл постраждали 14 людей. Зранку ворог вдарив по місту балістикою. Ракета поцілила у багатоквартирний будинок. Ущент зруйнувала цілий під'їзд. Рятувальники продовжують розбирати завали потрощеної п'ятиповерхівки. Деталі у матеріалі Олександра Фіфілатєва. Пані Ірина не відводить погляду від рятувальників, які розбирають завали. В одній з квартир, зруйнованого росіянами під'їзду, жила родина її сина. Жінка каже, під завалами може бути невістка та троє дітей. Син вже вирішився, а жінка троє дітей під завалами.
Російська балістична ракета поцілила в будинок у Кривому Розі вранці. Вороже залізяче істотно пошкодило будівлю та повністю обвалило один із під'їздів. Стой, руку покажи. Та нічого. Я боюсь. Головне, щоб второго. Дівчина тільки сьогодні приїхала до матері в гості, але стався вибух. Під час повітряної тривоги жінки одразу побігли в коридор. Їх врятувало правило двох стін, адже квартира повністю понівечена. Я сьогодні приїхала додому з Києва до мами. Побачили у новинах, що загроза балістики, зайшли в коридор і відразу почули вибух. Все посипалося зверху. Вибігли у під'їзд, почули крики, все було в диму. Від сусідньої квартири нічого не залишилось. Рятувальники відразу майже зайшли і сказали швидко виходити. На місце прильоту прибули всі оперативні та комунальні служби. Поруч розгорнули оперативний штаб допомоги. Приймаємо в штабі допомоги заяви від людей на допомогу від міста. Почали працювати комісії, ходить по зруйнованим, пошкодженим квартирам, составляємо акти. Міська влада надаватиме допомогу містянам, чиї оселі постраждали від атаки. Люди можуть залишити свої заявки на компенсацію з міського бюджету, а також отримати будівельні матеріали для нагального ремонту. Високоточні потвори знову влучили балістичною ракетою. Навкруги дуже багато пошкоджених будинків. Це і вікна, і балкони, і так далі. Повністю вже розгорнуто штаб. Видається, ОСБ, плівка, рейка, дошка, набори своїх матеріалів. Вибухова хвиля пошкодила 35 багатоповерхівок, приватні автомобілі та адмінбудівлю. У зруйнованому будинку триває пошуково-рятувальна операція. Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Кривий Ріг, П'ятий канал. В Україні збільшать кількість мобільних вогневих груп у регіонах, які є пріоритетними цілями для росіян. Про це йшлося на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача, повідомив Володимир Зеленський. Також обговорили технологічні рішення для протидії російським керованим авіабомбам та розробки власних. Основне – захист нашого неба. Є непогані результати у зміцненні ППО і будемо нарощувати відповідний досвід. Ми готуємо подальше організаційне, технічне посилення системи мобільних вогневих груп, а також роботи з дронами. Детальна доповідь головкома Сирського, фронт. Передусім це наш Курахівський напрямок, інші напрямки також на Донеччині. Уважно щодо Курської операції, там наші хлопці стримують достатньо значне угруповання російських військ, 50 тисяч особового складу армії-окупанта. Переконати Дональда Трампа. Київ активно веде дипломатичну кампанію і намагається аргументовано донести, що військова допомога від США вкрай важлива і її не можна зупиняти. Про це пише видання «El País». 20 січня Трамп знову посяде крісло у Білому домі. До того часу адміністрація чинного президента США Джо Байдена планує використати всі виділені кошти на військову допомогу Україні. Чим встигнуть допомогти та чи вдасться, розбиралася Марта Шикола. Від початку повномасштабної війни Америка стала найбільшим донором та союзником України. Третій рік Сполучені Штати допомагають зброєю, боєприпасами та розвідкою. За Америкою і велика фінансова допомога, яка підтримує українську економіку та бюджет. Поки війна триває і Байден на посаді, він зобов'язався витратити кожен долар, який є у США, на підтримку України. Про це заявив радник Білого Дому Джон Кірбі. Мова про 6 мільярдів доларів. Адміністрація президента планує зробити це до дня інаугурації Дональда Трампа, яка відбудеться 20 січня 2025 року. Потрібна політична воля демократів. Чи буде вона? Ну, ніхто не знає, тому що ми вже всі звикли, що саме адміністрація Байдена, знаєте, вони як добрі українці, їм абсолютно не шкода пообіцяти. Я не готовий сказати, як вони будуть діяти. Я зазначу лише те, що потенціал надати допомогу Україні є, законодавчий потенціал. Це системи ПВО, це бойова авіація, це просто авіація. Аналітики мають сумніви не лише щодо того, чи наважаться демократи, але й чи встигнуть. Бо зазвичай на відправлення виділеної США зброї в Україну потрібен час. І не тиждень-два, а місяці. Тому оголошені найближчими тижнями пакети навряд чи надійдуть у повному обсязі до кінця січня наступного року. Ще одна проблема для Білого Дому в тому, що ці поставки виснажать американські запаси. Є там 6,5 мільярдів доларів, які може отримати Україна, це 4,5 мільярди прямого президентського вилучення, що він може взяти зі складів американської армії
і передати нам своїм рішенням тут і зараз трохи більше 2 мільярдів доларів. Це саме на контракти, те, що можуть законтрактувати на виготовлення чи на купівлю якогось озброєння. Мене потривожила заява Сабріни Сінг, яка сказала про те, що от у них є 2 мільярди на контракти, і вони збираються їх витратити, щоб Україна до кінця каденції Джо Байдена отримала цю допомогу. 2 мільярди і ні слова про 4,5 мільярди доларів, які також є. І які є в прямій програмі президентського вилучення. Якщо Україна не отримає ці 6,5 мільярдів, це буде винятково провина чинної адміністрації Джо Байдена, кажуть експерти, бо жодних логічних підстав не робити цього у Байдена немає. Як і надати дозвіл бити далекобійною зброєю вглиб Ерефії. Ухвалити це рішення американського президента збираються умовити і лідери Британії та Франції. Про це повідомляє видання The Telegraph. Джерела в британському уряді стверджують, що Еммануель Макрон та Кір Стармер обговорять згоду на удари ракетами Storm Shadow глиб Росії і сподіваються, що довгоочікуваний дозвіл нарешті надасть Києву і Джо Байден. Яка мотивація Джо Байдена в цій ситуації, я не розумію абсолютно. Можливо, там Джейк Саліван вирішив все-таки до останнього відпрацювати свою стратегію деескалації. І, правда, логічного пояснення у мене немає, якщо цього не відбудеться. І це друге ключове рішення, на яке ми дуже сильно сподіваємось, і яке може ухвалити Байден. Йому не може завадити Конгрес, йому ніхто не може завадити це рішення виключно в його компетенції. Водночас адміністрація президента США Джо Байдена дозволила американським підрядникам ремонтувати військову техніку F-16 та системи ППО «Петріот» на території України. Це має прискорити обслуговування та ремонт озброєння. Підрядники перебуватимуть далеко від лінії фронту та не воюватимуть. Раніше надану Вашингтоном пошкоджену техніку доводилося вивозити до найближчих країн НАТО по Польщі та Румунії. Те, що дозволилося дуже добре, але знову замало, тому що ескалація, знову таки, поява корейців, це явна ескалація, різка ескалація до того рівня, яка, ну, була неприпустима в очах політики Селівана, Бьорнса і Байдена. Найближчими тижнями Україна отримає від США понад 500 ракет-перехоплювачів для систем ППО «Петріот» і «Насамс». І цього має вистачити до кінця року. Про це виданню The Wall Street Journal повідомив високопоставлений представник адміністрації Байдена. Ми більше повинні концентруватися не на думках, що буде робити Байден або це інше, а на те, що уряд повинен забезпечувати більше фінансування ВПК. Уряд повинен дати, якщо немає грошей, дати можливість експортувати підприємство ВПК, щоб завозили в країну валюту. Тим часом Київ активно веде дипломатичну кампанію, щоб переконати нового президента Америки Дональда Трампа, що військова допомога Україні від США вкрай важлива і її не можна зупиняти. До завершення своєї каденції про необхідність підтримки України говоритиме і Джо Байден. Він переконуватиме новообраного президента Трампа і Конгрес продовжувати підтримку, сказав радник із національної безпеки Джейк Саліван. Марта Шикула, 5 канал. Хто опиниться навколо Трампа? Інавгурація президента США у січні, але відбір на ключові посади в уряді вже триває. Найважливіших для інтересів України лише три. Списки фаворитів невеликі, однак і там є серед кого обрати, а також ті, кого краще уникнути. На столі Трампа імена як його відомих соратників, так і деяких непублічних осіб. То хто ж має найкращі шанси та найвиднішу позицію щодо України, розкаже Антон Кучеренко. Ілон Маск очолює Пентагон. Кеннеді-молодший обіймає посаду держсекретаря. А Вівек Рамасвамі – радника Білого Дому з нацбезпеки. Ймовірно, це найгірший склад адміністрації Трампа, який лише можна уявити. Для лобістів українських інтересів за океаном та у Києві – взагалі на кшталт катастрофи. Експерти натомість радять зітхнути з полегшенням. Такої адміністрації Трамп навколо себе не збере. Не думаю, що Ілон Маск та Кеннеді матимуть посади в уряді. Вони обидва, ймовірно, жадатимуть титулу, який вважають корисним. Але я думаю, що вони будуть радше зовнішніми радниками, які намагатимуться роздути свій вплив. Але, знову ж таки, політика відрізняється від того, що було раніше, так само, як і управління. Тому іноді зовнішній голос, сильний, гучний і наполегливий, може впливати всередині уряду, чого не було в минулому.
Для України ключових посад в адміністрації президента США лише три: міністр оборони, державний секретар та радник з нацбезпеки. Саме вони впливають на внутрішні та зовнішні питання міжнародної політики Вашингтону. В орбіті Трампа справді є низка дуже досвідчених фахівців із питань зовнішньої політики та національної безпеки, а також деякі нові зірки. Майк Волц, як потенційний міністр оборони, конгресмен, був би чудовим вибором. У вас також є люди, як Майк Помпео. Обидва, ймовірно, пройдуть затвердження Сенатом. Вони, на мою думку, цінують роль НАТО і лідерську роль США у світі. Майк Помпео вже точно за бортом. Дональд Трамп пообіцяв, що в новій адміністрації колишньому держсекретарю місця не знайшлось. Майк Волц натомість один із головних кандидатів на посаду глави Пентагону. В минулій адміністрації Трампа він не працював, але підтримує з обраним президентом дружні відносини. Волц – ветеран армії США, служив у силах спецоперацій. Особливу нетерпимість має до китайської компартії. Подальшу допомогу Україні Волц підтримує, але робить це обачно. Вимагає суворішого контролю над витратами. I've served all over the world. Я працював по всьому світу, в Африці, на Близькому Сході і в Південній Америці. Це ті країни, де використовують судову систему проти своїх політичних опонентів. Мадуро використав судову систему Венесуели проти опозиції. Кожен прем'єр-міністр Пакистану знає, якщо він програє на виборах, то потрапить до в'язниці. Ми хочемо, щоб Америка стала такою. Це те, чим ми стаємо. Посада державного секретаря найбільш публічна серед усіх згаданих. За статусом та повноваженнями є аналогом міністра закордонних справ. Разом із радником у питаннях нацбезпеки він задає тон зовнішній політиці США. Хто робитиме це в новій адміністрації, називають кілька імен. Одне з них – Роберт О'Брайен. Для обраного президента людина непересічна. Під час першого приходу до влади О'Брайен був радником Трампа з нацбезпеки. Перестрибнув на крісло з посади спецпредставника у питаннях заручників. Я щойно розмовляв телефоном із президентом Сполучених Штатів і повідомив йому, що наші люди повертаються додому і незабаром будуть в Америці. Уже в опозиції О'Брайен критикував демократів за недостатню допомогу Україні. Нараз переконував, що Трамп не полишить Київ на призволяще. Буцімто продовжить постачання зброї за умови завершення війни переговорами. Конкуренцію ж йому складе Річард Гренел, одна з найбільш довірених осіб Трампа. 2018-го президент призначив його послом до Німеччини, де Гренел запам'ятався зухвалим стилем роботи. За час в опозиції чиновник встиг описати ідеального, на його думку, держсекретаря США. Вважає, що людина на цій посаді має бути суворим п***ським сином. Є й інші люди в його оточенні, такі як Річард Гренел і Кіт Келлог, з іншими поглядами. Тож, хто на якій посаді опиниться, насправді має значення. Як взаємодія один з одним. Кооперація між міністром оборони, державним секретарем, радником із національної безпеки і віцепрезидентом критично важлива. Іноді напруга приносить користь, іноді шкодить. Фаворитом перегонів на місце радника з нацбезпеки називають Кіта Келлога, ветерана В'єтнаму та одного з найвідданіших соратників Трампа. Келлог захищав патрона під час минулих виборів президента. Нині ж очолює протрампівський мозковий центр, відомий суворим підходом до НАТО та стелі оборонних витрат у 2% від ВВП. У питаннях України долучився до одного з так званих мирних планів, який полягає у двосторонньому тиску. Відмова України від мирних перемов із Росією позбавить Київ зброї зі США. Якщо ж процес саботуватиме Кремль, Україна отримає ще більше зброї. Зіштовхування людей на ключових керівних посадах – це природа звіра. І навіть Авраам Лінкольн відомий тим, що мав у своєму кабінеті дуже конкурентний ворогуючий набір персонажів. Я думаю, що, можливо, за Дональда Трампа це перейде на новий рівень. Наступні кілька днів і тижнів будуть дуже цікавими і результативними. Деякі з цих кадрових рішень і в політиці, наприклад, чи віримо ми у захист Європи від Путіна, чи віримо, що тарифи не створять поганий інфляційний тиск. Це важливі рішення, але ми сподіваємося на краще. Не така зваблива, як здається. Адміністрація Трампа лише почала відбір, а вже отримала перші кадрові відмови. На місце глави Пентагону пророчили Тома Коттона, чинного сенатора-республіканця від штату Арканзас. Раніше – учасника кампанії в Афганістані та Іраку. Але конгресмен поставив амбіції у парламенті вище і відмовив. Антон Кучеренко, 5 канал.
Місто, жителі якого зупиняли ворожі танки голими руками. 2 роки тому Збройні сили України зайшли у Херсон, який 9 місяців жив в російському терорі. Попри жахіття окупації, херсонці чинили опір загарбникам і чекали на визволення. Як зустрічали тоді українське військо та чим запам'ятався їм цей день – з перших вуст у матеріалі Валентини Федорчук. Центральна площа Херсона з символічною назвою «Площа Свободи». Сьогодні вона майже безлюдна, адже цей район постійно знаходиться під російськими обстрілами. Проте рівно 2 роки тому саме тут натовп херсонців зі сльозами щастя на очах та квітами зустрічав своїх справжніх визволителів – Збройні сили України. Херсонець Олексій згадує, в місті тоді було відсутнє водопостачання. Тож їхав до річки по воду, коли у центрі Херсона побачив людей, що зустрічали українських військових. Цей день став настільки знаковим для нього, що дату визволення вирішив закарбувати в назві кав'ярні. Підійшов до хлопців, до військових, почав їх обіймати, цілувати. Це було дуже крутезне відчуття. 11-11 мені зразу так відобразило, що з цими цифрами, з цим числом треба щось зробити, таке, щоб люди запам'ятали на все життя. І зародилась думка відкрити кав'ярню з такою назвою 11-11, щоб люди могли кожного дня приходити попити каву і згадати ті тяжкі дні. Катерина до новини про визволення спочатку поставилася скептично, боялася провокації. З завмиранням серця з вікна зняла на телефон людей з українськими прапорами, щоб поділитися з подругою. А згодом зрозуміла, її відео стали історичними. По вулиці наші йдуть з прапорами, там вже чутки, що наші заїхали в місто, там, ну і все таке. Звісно, спочатку ми в це не особо повірили, бо не знали взагалі, що це таке, маніпуляція якась або там ще щось. А потім вже бачимо, наші приїжджають з колонкою, лунає гімн України, і це таке велике свято. Типу, да, нарешті деокупували. Військовослужбовець Сергій родом із селища Антонівка, що поблизу Херсона. Каже, коли захисники заїхали в місто, херсонці зупиняли автівки, плакали та обіймали визволителів. Через відсутність зв'язку хлопець не міг повідомити радісну новину батькам, які були в окупації. Тож для них визволення і побачення з сином було радісною несподіванкою. Я прям приїхав під будинок, і мама на порозі стояла, побачила мене, і там теж сльози. І для мене ціна свободи рідного міста дуже висока. Завжди знав, що коли виходив з окупації, що повернуся. І повернуся разом із Збройними силами у складі Збройних сил. І це було неймовірно. Сльози щастя не тільки у мешканців міста Херсона, а й у військових також. Поразка на Херсонщині стала одним із найболючіших ударів по іміджу Росії. А для кожного херсонця 11 листопада – це не лише радісна дата, а й час згадати про те, яку ціну довелося віддати за свободу. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Херсон, 5 канал. І якими б не були поточні обставини, віримо в Україну, в наші Збройні Сили. І один в одного. Неодмінно побачимось на 5-му.